Поліцейські відкрили провадження за фактом знесення шлагбаума на 13-й станції Великого фонтану. Правозахисники кваліфікували дії активістів як хуліганство, за яке їм загрожує штраф або до 5 років позбавлення волі. Втім, спочатку слідство з'ясовуватиме, чи має насправді власник шлагбаума усі дозвільні документи на його встановлення. Буде надана оцінка і перевірено, скільки і транспорту заходило, скільки за 3 роки вказана особа могла гіпотетично отримати коштів і чи не понес міський бюджет відповідних витрат. Нагадаю, скандальний шлагбаум вже неодноразово зносили активісти. Востаннє це відбулося 8 липня, адже попри заборону суду на 13-й станції Великого фонтану продовжували збирати з водіїв гроші за парковку на території вдвічі більші, ніж за документами. Через це бюджет міста зазнавав збитків.